3 березня відбулося засідання депутатів Пирятинської міської ради. На голосування виносилося 46 питань. Подробиці розкаже Альона Гуленко. Друге пленарне засідання сесії міської ради проходило в робочій атмосфері. Програми затверджували злагоджено, адже всі питання були попередньо обговорені на засіданнях постійних комісій. Зокрема, було прийнято програму пільгового перевезення пасажирів пільгових категорій у міському транспорті, програму енергозбереження, що передбачає заміну вікон у всіх школах та садочках ОТГ. Було вирішено виділяти обіцяні 3 мільйони на центральну районну лікарню окремими траншами поквартально. Також два новенькі автомобілі мають з'явитися у лікарів первинної ланки. На це виділили 720 тисяч гривень. Обговорення викликало питання про створення ОСББ. У положеннях вказано, що фінансування міською радою відбувається за умови, що мешканці погасили заборгованість до 50%. Голова одного з ОСББ виступила з пропозицією зняти ці обмеження. Мовляв, все ОСББ не може відповідати за борги окремих жителів. Вирішено на засіданнях постійних комісій запросити голів ОСББ та спільно внести зміни до програми. Пропозицію депутата Олега Солонського про закупівлю спеціальних парт для учнів молодших класів поки відхилено. До її розгляду обіцяли повернутися через квартал, якщо буде перевиконання бюджету. На парти необхідно 255 тисяч гривень. У плані культурно-мистецьких заходів з'явився новий – карнавал «Королева бензоколонки». Ініціатором є «Пирятинська правда». Свято планується в липні. Включатиме костюмоване шоу в стилі 60-х років, чемпіонат з гри в доміно, змагання на роликах та інші цікавинки, пов'язані з фільмом «Королева бензоколонки», якому в цьому році 55.